У Дніпрі цьогоріч тарифи на тепло не зростатимуть. Міський голова Борис Філатов і генеральний директор ДТЕК «Дніпроенерго» Олег Сімченко підписали меморандум про співпрацю. Вдалося уникнути банкрутства комунального підприємства «Коменергосервіс». Від придніпровської ТЕС воно постачає опалення у будинки близько 230 тисяч дніпрян. Щоб виправити становище з кредиторською заборгованістю підприємства, згідно з меморандумом, до кінця 2017 року міська рада гарантує поточні витрати. Крім того, угода передбачає своєчасне і структуроване відшкодування комунергосервісом попередніх заборгованостей. Йдеться про 42 мільйони гривень. Нам вдалося путем переговорної процедури достигнути консенсусу з компанією ДТЕК на предмет того, що компанія ДТЕК не буде взискувати всю суму задовженості єдиномоментно, як вона має на це повне право юридично по накопленим за прошлі періоди долгам. С другой стороны, мы обязуемся не задерживать платежи по текущим платежам и платить для, вовремя и в срок, для того, чтобы компания ДТЕК могла обеспечить ведение нормальной операционной деятельности. Данный документ для компании ДТЕК «Днепроэнерго» – это новая страница во взаимоотношениях с Днепропетровским городским советом. А сегодня мы можем говорить о том, что прописанные в документе положения говорят то нам о гарантированных расчетах за поставленное тепло. Для нас на сегодняшний день это критически важное событие, потому что накопленный долг нам не позволял с уверенностью смотреть в будущее, с уверенностью говорить о гарантированных поставках тепла. Сегодня мы четко заявляем, что тепло, которое вырабатывает Приднепровская электростанция, дойдет до потребителей в городе Днепропетровске. И зима в городе будет теплой.